Лікарка-психіатриня ветеранського простору «Плюс-плюс» Наталія Підкалюк вислуховує маму двох військовослужбовців Людмилу Карпенко, яка звернулася до неї за допомогою. Тобі треба комусь розказати, як тобі тяжко от в душі, як ти вигораєш, як тобі тяжко, коли ти не можеш спілкуватися з дітьми. Людмила Карпенко розповіла, її сини 24 лютого зустріли ворога на сході країни. За цілісність же держави борються з 2014 року. Відтоді жінка не знає спокою. Коли ти от набираєш номер телефона, все, там зв'язку нема, ти цілуєш цей телефон. Як ви думаєте, хто може це пережити, правда? Підтримку Людмила Карпенко знайшла у ветеранському просторі «Плюс-плюс», де, каже, її розуміють. На крок звернутися за допомогою, розповіла, її змусили емоційне вигорання і ставлення оточуючих. Тобі всі кажуть, а не один він там воює. Не один він там, навіть може ще бути, і знаєте, якісь і насмішки, якісь такі ж цей. Або тебе просто до того гноблять – мовчи. Воюють – мовчи. Психологічну, соціальну та юридичну підтримки надають у ветеранському просторі ветеранам воїн і їхнім родичам безкоштовно. Заснувала його громадська організація «Інститут психосоматики та травмотерапії» разом із «Ветеранхаб», розповіла лікарка, голова інституту Наталія Підкалюк. В нашій команді є 10 спеціалістів, серед яких психіатри, неврологи, дитячі спеціалісти, психологи, які мають певні профільні освіти, тобто робота з травмою передбачає певних спеціалізованих навиків. Це перший і єдиний ветеранський простір в області. Ми проводимо такі психоедукаційні тренінги та тренінги по тому, як справлятися з стресом для діючих військовослужбовців. Наталія Підкалюк волонтерить з 2014 року. Завдяки створенню простору її можливості і команди розширилися. Зараз у нас з'явилась можливість викликати мобільний офіс за потреби. Тобто, якщо людина не може прийти в простір з якихось причин, то можна, зателефонувавши, замовити таку опцію в межах Хмельницької області. До них приїдуть спеціалісти додому. Відвідувачка ветеранського простору Людмила Карпенко каже, тут її навчили контролювати емоції та фільтрувати інформацію. Вона радить усім, кому складно, не боятися звертатися за допомогою заради себе і родини. Я живу, я чекаю своїх дітей. Я хочу, щоб вони прийшли, вони, Бог дасть, вони прийдуть, живі, здорові. І от вони побачать свою маму незагноблену. Не хвору. За місяць роботи ветеранського простору «Плюс-плюс» жителі області зверталися до нього за допомогою близько 70 разів. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.